Матч, який об'єднує на стадіоні у Гірнику, що за 15 кілометрів від лінії розмежування, прикордонники Краматорського загону зі складу об'єднаних сил зійшлися в футбольному протистоянні з командою «Маестро» представників шоу-бізнесу. Та ще перед матчем гості відвідали контрольний пункт в'їзду-виїзду «Мар'їнка» та нульовий блокпост на лінії розмежування. Підтримати зелених берецьків на передовій вирушила знімальна група телеканалу «Правда тут Львів». Тому більше про це вже зараз у нашому спецсюжеті. Олександр Педан, музиканти гурту «Танок на Майдані Конго», народний артист України Віталій Борисюк та інші зіркові гості приїхали до оперативно-бойової прикордонної комендатури «Курахівка» з самого ранку. Одягнувши спецамуніцію, одразу відправилися на позиції, де несуть службу хлопці-прикордонники. Якщо є хоча б маленька змога покращити настрій і якось поспівати їм, порозмовляти, анекдоти якісь порозповідати, то зрозуміло, що ми завжди до цього готові, тому що вони справжні зірки, вони займаються справжніми важливими речами. Прикордонників Краматорського загону зіркові гості зненацька втішили своїм візитом на контрольному пункту в'їзду-виїзду «Мар'їнка». Попри нещадно палюче сонце, вдалося від душі поспілкуватися. Для прикордонників колосальна напруга, максимальна концентрація. І для людей не дуже зручно, особливо коли така спека стоїть. Але без цього ніяк. І я думаю, що якісь негативні моменти і в плані поведінці людей і їх наміри тут виявляються тут, на прикордонному пункті. Тому в'їзду-виїзду пункт. Але все ж таки хотілося, щоб цей пункт був на справжньому нашому кордоні, там, за 110 кілометрів. Незважаючи на спеку і небезпеку, зірки продовжували місію. Відвідали і важливий нульовий блокпост, де трішки розважили зосереджених небезпекою прикордонників. Полетіти не захочем все одно, знайду дівчину, чорні брови, карі очі. І навіть наважилися заїхати до інших військових, які тримають позицію в ще зруйнованому об'єкті – колишньому інтернаті. Тут ворожі снайпери чатують вже в 200-300 метрах і ведуться щоденні обстріли. Нам так здається, що ми якось їх підтримуємо морально, в даному випадку морально. Якось ми трошки може, вони відволікаються від свого биту, який… Все ж це становиться як рутіною. І за дня, кожен день одне і те ж, кожен день армійський бит, кожен день бойові позиції. Цього разу не лише бойові позиції. Дехто з зелених беретів мав змогу зіграти з зірками і у справжній футбол на стадіоні у місті Гірник, що за 15 кілометрів від лінії розмежування. Така велика кількість місцевих тут збиралася разом ще до війни. Цього разу активно вболівали та підтримували гравців на полі, а ще співали українські пісні і вигукували «Слава Україні». Більше про те, хто переміг – прикордонники чи зірки, та про військові будні на нульовому рубежі вже зовсім скоро ексклюзивно на «Правда тут» новому спецпроєкті. Давид Берішвілі, Оксана Гнатишин, Роман Бучко. З Мар'їнки. Зона ООС. Для «Правда тут. Львів».